Першим юнацьким захопленням Лесі був 18-річний Максим Славіцький. Молодих людей об'єднувала творчість німецького поета Генріка Гейне. Вони разом перекладали його твори на українську мову. І саме творчість цього поета на довгі роки об'єднала двох обдарованих людей. Збереглися десятки Ларисиних листів, де вона розповідає про подробиці затяжної спільної праці. 1892 року львівська друкарня імені Тараса Шевченка оприлюднила книгу пісень Генріка Гейне, де, до речі, автори перше вжили звичні на сьогодні слова «Завжди промінь, палац, прийдешність». Саме ці високопоетичні, відкриті ними блискітки осяювали Максима та Ларису, коли вони зустрілися влітку 1892 року в Колодяжному. Взаємні почуття спалахнули з новою силою. Деякі дослідники вважають, що то було перше, ще дівоче кохання волинянки. Так чи не так, а з іменем Славінського пов'язано багато перлин Лесиної інтимної лірики. Горить моє серце, стояла і слухала весну, хотіла б я піснею стати, сон літньої ночі. До пана Максима звернуті й такі слова. Милий мій, ти для мене зруйнований храм. Немає достеменних свідчень про те, чому прервалися ці романтичні стосунки, перейшовши у дружні. Відомо, що Олена Пчілка недолюблювала хлопця, вважаючи його лінтюгою. Та навряд чи воля матері стала перешкодою норовливій дочці. Вивчаючи інтимну лірику Лесі Українки, простежимо стосунки Лесі з Нестором Гамбарашвілі, які, за твердженням деяких біографів, були більш ніж дружніми. Про це начебто свідчила Ольга Петрівна, Лесина сестра, з якою її єднала особлива духовна близькість. Лесі давала Несторові уроки французької мови, він її вчив грузинської. У 1897 році різко загострилася хвороба Лесі. Боротися з недугою вона подалася до Ялти. Там, отримавши якогось чергового листа від матері, письменниця дізналася про одруження Нестора Гамбарашвілі на багатій панянці. Лесі це коментувала іронічно. «Попався, жучку, в панську ручку». Вона тяжко переживала зраду, для неї це була справжня драма. Саме тоді вона пише: «Надарікати слово я дала, і відповідь на тяжку постанову ти дав колючу гілочку тернову, без жаху я в вінок її вплела. Однак справжнє, велике, спалююче і знищуюче кохання було попереду». Все покинуть, до тебе полинуть. Мій ти єдиний, мій зламаний квіте. Все покинуть, з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Вони зустрілись у 1897 році на лікуванні у Ялтинському санаторії. Його звали Сергій Костянтинович Мержицький, і він одразу запав у душу Лесі. Освічений красень, громадський діяч, цікавий співрозмовник. Між ними зав'язалася щира дружба, котра невдовзі переросла у міцні стосунки. Її почуття не вміщались у визначення логічно мотивовані. Ні батьки, ні частина рідних та близьких не хотіли розуміти стосунки двох важкохворих людей. Мержинський був хворий на сухоти легень, Леся на туберкульозний сток, та її почуття були глибокими, поєднуючи у собі дружбу та кохання. Після їх знайомства Мержицький став часто гостювати у косачів у Зеленому Гаю, а Леся не втрачала можливості їздити до нього в Мінськ. Серед ліричних творів міститься прозовий, датований 7 вересня 1900 року. «Твої листи завжди пахнуть зав'ялими трояндами. Ти, мій бідний, зів'яли квіти. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама, тепер, коли я знаю інше життя?» Через рік після смерті Сергія Леся зізнається своїй знайомій. «Багато-багато разів проходить у моїй пам'яті від початку до кінця хвилини нашого життя разом. Мені завжди здавалося, що це найкраще почуття, на яке я здатна. Я б не стала душити того всього собі, якщо б воно з'явилося в інший раз». На початку вересня 1900 року приходить звістка про різке погіршення стану Мержинського. Лікар не давав надії. Лесі розуміє, що смертельна недуга вже не відступить і вирішує поїхати до Сергія. Батьки не схвалювали дончиних почуттів, вважаючи, що вона марнує себе чужим лихом, коли сама ледве стала на ноги після стількох недуг. Вони не допиряли в голос, не перешкоджали вчинити їй, як вона хоче. Однак мовчки засуджували серце, і від цього ставало ще тяжче. Невимовна туга звучить у цей час у її творах.
Любий мій друже, я завжди буду пам'ятати тебе таким, яким знала раніше, яким ти вже ніколи, ніколи не будеш. Почалася знала, що немає порятунку, але смерть Меджинського стала для неї трагічним ударом. Надівши жалобу, письменниця не знімала її до кінця своїх днів. Довго не заживала глибока рана на палким серці Лесі, і не раз тужливі мотиви вривалися в її поезію. Надмірне напруження, нервове і фізичне, надзвичайна перевтома дали свої тяжкі наслідки. Вона знову захворіла. Саме в той час вона зближується з давнім знайомим Клементієм Квіткою. Він був етнографом, фольклористом, музикознавцем, який зібрав та записав зберіг для нащадків 6 тисяч народних пісень. А познайомились вони 1898 року в Києві на одному з вечорів університетського літературно-артистичного товариства. Уже відому поетесу зацікавив юнак, закоханий в українську народну пісню. Леся добре розуміла, яке значення має професійна робота із запису та вивчення народної творчості. Отже, щирий інтерес до музичного фольклору та фаховість суджень нового знайомого привернули її до Квітки. Вона запропонувала йому занотувати пісні, які вона знала. І перші записи з Лесиного голосу Клемент зробив ще тоді. І робив їх потім увесь час. Стосунки Лесі Українки та Клемента Квітки видавалися великим уже багатьом сучасникам. По-перше, він був помітно молодший за неї. По-друге, вони кілька років, усупереч тодішнім традиціям, навіть передової української інтелігенції, жили в громадянському, неосвяченому церквою шлюбі. І це викликало спротив навіть у батьків Лесі. Повідомлення про їх заміжжя стало для близьких несподіванкою, адже вони вважали, що з її боку кохання не було. Хоча визнавали, що Квітка обожнював Лесю. «Справа скінчена, ми звінчались», пише поетеса у листі до рідні. Знайшли такого попа, що сам порадив короткий спосіб без оголошеній. Ми не запрошували нікого, крім свідків. Сподіваємося, що тепер матимемо спокій хоча б від людей. Все гаразд, ніхто нас нічим не мучить, і ми собі збираємося у Крим. Це вінчання було своєрідним відчіпним, щоб їм не заважали жити разом. Бо жити не разом вони на той час вже не мислили. Їй було 37 років, йому 28. Можливо, там не було палкої пристрасті, але поетеса відчула потребу мати біля себе вірного друга. Клемент Квітка завжди був поруч, коли їй було погано. Вони розуміли одне одного. Їх поєднувало щось глибоке, духовне, вічне. Завдяки Квітці ми маємо змогу чути Лесин голос і сьогодні. Життя їх промайнуло у боротьбі з недугою, розлуці та вічній тривозі. І розлучило їх невдовзі. Вже у 1913 році серце Лесі Українки зупинилось.